З Євангелія від Луки. Того часу, коли Ісус закінчив промовляти усі свої слова до вух народу, то увійшов у Капернаум. Слуга одного сотника, який був дорогим для нього, занедужав і був при смерті. Коли сотник почув про Ісуса, послав до нього юдейських старших, благаючи, щоби прийшов і врятував його слугу. Прийшовши до Ісуса, вони благали його ревно, кажучи: «Він достойний того, щоб ти йому це зробив, бо любить наш народ і синагогу нам збудував». Ісус пішов з ними. Коли вже був недалеко від дому, сотник послав друзів, щоб сказали йому: «Господи, не трудися, бо я недостойний, щоб ти зайшов під мій дах. Тому я сам не вважав себе гідним прийти до тебе. Але скажи слово, і видужує мій слуга. Адже і я людина підвладна, і воїнів маю під собою. Кажу одному: «Іди», і він іде, а іншому: «Прийди», і він приходить, а слузі своєму: «Зроби це», і він робить». Почувши це, Ісус здивувався йому і, обернувшись до натовпу, який йшов за ним, промовив: «Кажу вам, навіть в Ізраїлі я не знайшов такої віри». Коли посланці повернулися додому, знайшли слугу здоровим.